До України прибула технічна місія Міжнародного валютного фонду. Інколи ми маємо дуже складні розмови із ними, але результатом цих розмов повинні бути також і рішення щодо пакету фінансової допомоги. Будемо готові до 15 лютого, можливо, це відбудеться раніше, внести пакет змін до податкового та бюджетного законодавства, який буде випливати із результатів цих консультацій, але безумовно цей пакет законопроєктів буде вноситись тільки після консультацій із фракціями коаліції. Для нас це аксіома.